Привіт, красуні! Здравствуйте! Бачу, ви тут книжки читаєте? Так, вони надзвичайно цікаві! Дійсно, навіть я не уявляла, що книжками можна так захопитися. Продовжуйте читати і відкривайте для себе чарівний світ української літератури. А я тут наразі таку круту казку для себе відкрила. Допитлива стружка називається. Ух ти, давайте почитаємо разом. Давайте, я дуже люблю творчість Еліни Заржицької. А тоді можна я почитаю реплики за саму стружку і ще Хмару? А мені тоді Дима і Хлопчика. Я не проти, читайте, а я тоді, дівчата, за автора. Під верстаком лежала велика кучерява стружка. Вона бажала про все дізнатися і все зрозуміти. Цікаво, для чого мене зробили? Розмірковувала стружка. Якось уранці стружка опинилася в мішку, де зустріла багато своїх кучерявих приятелів. Потім мішок викинули на смітник. Поруч пролітала пташечка, вона підхопила нашу знайому стружку, яка випала з мішка, і полетіла далі. Так наша стружка стала частиною затишного гніздечка. Пташечка знесла 3 гарненьких строкатих яєчка, потім з яєчок з'явились крихітні безпомічні пташенята. Минув час, пташенята виросли і відлетіли, гніздо спорожніло. Цікаво, що ж буде далі? Розмірковувала стружка. Гніздо зламали якісь бешкетники, і стружка впала на землю. Тут її побачив маленький хлопчик. Що я знайшов? Зрадів хлопчик і швиденько дістав із кишені сірники, які потай від мами взяв на кухні. Він чиркнув сірником і підніс вогника до стружки. Пече! Як пече! Скрикнула стружка та перетворилась на білий дим. Цікаво! Пробурмотів дим. Тут налетів вітерець і поніс дим прямісінько на небо. Як багато нового я пізнаю! Шепотів дим. Він піднявся так високо, що зітхнувся з Хмарою. Вибачте, я ненавмисне. Промовив дим. Не вибачу! Гримнула Хмара і почала рости, рости, рости і... Заплакала. Краплі дощу злилися з димом та впали на землю. Земля ожила, зазеленіла, і невдовзі на ній виросло дерево. Дерево зрубали, обтисали і принесли до майстерні. За діло взявся рубанок. Невдовзі під верстаком знову виросла пухнаста жменя кучерявих стружок. Що ж з ними трапилось далі? Але це вже зовсім інша історія. Ну як, сподобалися вам пригоди стружки? Так, і мені, до речі. Вона за характером дуже близька. Я теж така допитлива. Класна історія. Я ще б задоволенням прочитала. Тоді зустрінемось рівно через тиждень за читанням нової цікавої казки. Клас! Вже згораю від нетерпіння. Про що ж вона буде? І я теж. Це поки що таємниця, але повірте, ця казка буде надзвичайно цікава. Не сумніваємося! Тож до зустрічі, дорогі глядачі! І не забувайте! Українське вивчайте! Рідну мову прославляйте!